Відсутність зв'язку та списання коштів. Від учора у одного з найбільших операторів мобільного зв'язку в Україні, «Київстара», стався масштабний збій. Користувачі скаржаться, що під час спроби зателефонувати на інший номер з'являється повідомлення про брак коштів на рахунку. Перевірити баланс при цьому не вдається. Після поповнення повідомлення про нестачу грошей залишається. Тим часом у компанії заявили, що збій торкнувся передплачених тарифних планів. Натомість у контрактних абонентів послуги працюють у звичному режимі. Частково проблему вже вдалося вирішити, а для тих, хто постраждав внаслідок збою, передбачено грошові компенсації.